Косий! Ну, йоперний театр! Рахунки звести вирішив, так? Як же все це курва невчасно! Притул стріляв, виродок. І все забрав, навіть сенсори. А щоб тебе всією малою це розгрібати будемо? А ти чого тут штани протираєш? Дуй в залісся! І про все це ані слова. Інакше теж тут ляжемо. Є питання? Давай в темпі. Якщо тебе тут побачать, то будеш потім з усією вартою воювати. Слухай, а ти взагалі хто? Звичайний сталкер. Колись був провідником, водив людей дорогами зони. Потім, щоправда, заблукав в житті. Так що довго зі мною не ходи, погано закінчиш. Ти згадував варту. Хто це такі? Охорона Енді Чазу. Здоровезного інституту на болотах. Це офіційно. А неофіційно. Майже вся зона під нею ходить. Іншим угрупуванням таке навіть не снилося. Вони, звичайно, спробували, але Коршунов швидко показав, де їхнє місце. Щоб не пленталися під ногами у нового світу. Коротше, краще варто обходити якнайдалі. І точно не чеши їм язиком про все це. Про які сенсори ти згадував? Це вартівська штукенція, типу бортового самописця. Записує все, що навколо загону відбувається. Як попаде не в ті руки, а ще гірше в ті, краще не думати про це. А ти всім допомагаєш? Чи я якийсь особливий? Як казав мій уявний батько, можеш чимось допомогти, синку, то допомагай. А не можеш – не заважай. Так що давай, не заважай. Ну, або допомагай. Тут неподалік на поштовому мої хлопці. Віднеси їм пару аптечок. І добру справу зробиш, і знайомства заведеш, і звідси швидше звалиш.
після викиду за мій кошт. От уже чого не чекав, так для допомоги. Підходь, поговоримо. Непогано ти їм наваляв, га? Не думав, що хтось за мене впишеться. Тут таку історію почуєш рідше, ніж мамине намисто. Зазвичай у зоні чужі проблеми оминають. Тут свої б вирішити. Ти тут нещодавно, так? Мене до тебе Ріхтер прислав. Знаєш такого? Звісно. Він із Косим, нашим лідером, прийшов сюди. Він же раніше провідником був, тож ці місця знає. Як і всі провідники, на шляху він усім тобі допоможе. Але в пекло з тобою не полізе, хоч трісне. Хіба пришле когось, якщо пощастить? Знаю, що нахабнію, але може ти мені ще в одній справі поможеш, а? Що ти взагалі тут робиш? Я міг би тебе про те саме спитати, але не стану. Чим менше один про одного знаємо, тим менше іншим розповімо. Вловлюєш?
Ну кажи, що там? Нас на котельні, це тут неподалік. 4 було. Косий, Ріхтер і я з Хмурим. Косий за головного, Ріхтер йому допомагав. А ми у групі нещодавно. Косий з Ріхтером зранку кудись знялися, а на нас із Хмурим оці бандоси напали. Я хоч встиг тактично відступити. А от Хмурий у них. Не знаю, що вони там з ним роблять, але навряд тушняком з ножа годують. Треба його звільнити. Ну і сволот цих перебити. Хмурий віддячить. І багато їх там? Людей 5. Може більше, може менше. Ти точно впораєшся, я тебе в бою бачив. А якщо совість мучитиме, відповідаю, вони б тебе не пожаліли. І Хмурого теж. Добре, візьмусь. Що, дійсно? Мировитий мужик. Слухай, я тебе просто так туди не відпущу, ти не думай. Я схрон замутив неподалік. Там усе, що потрібно. Волина, патрони, усе як годиться. Що не витратиш, твоє буде. Тільки Хмурого не кидай. Добре?
Прорвалися? Не жерли дорогою? Та намагались. Зона. Ти акуратніше там. І спробуй хмурого не зачепити, добре? Він хоч і сучий син, але свій. А нехер було залупатися!
Ну, і хто тебе прислав? Ріхтер чи цей випердень Жорік? Кажеш, Ріхтера знаєш? Ріхтера кожна собака знає, навіть сліпа. Тому що він хавальника завалює лише коли спить. Та й то не завжди. Тільки справа зараз не в ньому. Чого дивишся? Винагороди чекаєш? У бандосів пошукай. Подякуй, що вони мені хоч комбез залишили. Хоча, стривай. О, детектор не забрали. Западло їм, бач, самим в аномалії лазити, артефакти забирати. Простіше вільного на виході пограбувати. Виродки. Годиться. Давай сюди. Тримай. Там у печері, до речі, аномалія з'явилась якраз після викиду. Може, щось із неї зловиш на детектор. Дякую, що допоміг, сталкере. Але не розраховуй, що коли сам десь вляпаєшся, хтось за тебе буде так вступатися. Ціліший будеш. Ну що, срака вухата, дуй сюди! Хмурий! Ти не уявляєш, який я радий. Ти давай приходь, ну щоб я краще уявив. У мене тут ще справи, тож ти поки відпочинь, охолонь. А я як розберуся, так буду. Отже ж, гівнюк.
вперше до зони. А зараз уже й не знає, для чого на велику повертатися. Що хотів? Зона страшне місце. Не тому, що тут мутанти та аномалії, а тому, що тут кожен дізнається багато чого нового про себе. От і жили потім із цим. Раз уже зустрілися, може, треба щось. Щось печених яблук захотілося. Повернувся. Побачимось. Забуду зону, як страшний сон. Чого сумуємо? Якщо Ми бруху повернуся. висиджуємо. От послухайте краще. Розмовляй, значить, пожалуйста, не спать. Щось коліна крутить. Я шукаю припоя. Ні, з цим до баті. Він отам сидить. Чого тобі? Сядь, не маяч. Троє моїх бійців так і не повернулися з нічного патрулювання малої зони. Їхні тіла знайшли біля старого мосту. Солдатику, слухай сюди. Ти знаєш, як назвати 3 дохлих вартівців на околицях зони? А? Гарний початок. У торговця Хом'яка знайдено службовий пістолет одного з вбитих бійців. Його приніс Косий. Співчуваю, капітане. Але Залісся – зона вільної торгівлі. У нас договір із Коршуновим. Де Косий? Зона ховає свої таємниці. Хто ми такі, щоб втручатися? Граєшся в сталкерські премудрості? Добре. Косий був там. Добив 300-х. Обібрав їхні тіла. Хіба це сталкерський підхід? Хто я, щоб судити? Не скажеш ти, скажуть інші. Пакуйте їх. Спокійно. Ніхто нікуди не йде. Якщо не хочеш страждань невинних, знайди винного. Отже ж. Ну що ж, коли говорить зброя, закони мовчать. Сталкер. Новенький. Підходь, поспілкуємося. От такі у нас розваги в Залісі. Як тобі? З такими кадрами ніякої горілки не вистачить. Якщо що, я у себе вдома. Зайнятий. Для всіх? Для всіх. Ти на цей цирк не ведися, свіжаче. Батя такий гоноровий, бо Зотов йому це дозволяє. Якби замість нього сюди приїхав Коршунов, то ми б уже давно носом до стіни стояли. А капітан намагається це по-мирному вирішити. Що ця варта взагалі таке? Реальна сила. Подобається нам це чи ні? Мені особисто ніхіра не подобається, хоч і від викидів я не в захваті. Але з відкритим забралом на них не пруся. Баті треба зрозуміти, що іноді заради своїх людей доводиться йти на компроміси. З кордону ми так уже один раз пішли,
куди із Залісся підемо. У кого мені за припоя дізнатись? У Зотова. Варта кого хочеш знайде, якщо домовитися. І якщо їхні методи тебе влаштують. Ну, або батю запитати. Тільки почекай, хай хоч додому дійде. Він дядько відхідливий і новачкам зазвичай допомагає. Просто сьогодні на нього сам бачив. Річний запас лайна звалився. Давай, щасти. Перша склянка коштом закладу, якщо що. Чую, вона тобі знадобиться. Батя людина хороша. Я не дарма з ними з самого кордону приперся та з монолітом чубився, коли вони на сфері були. Залісся захищав, бар облаштував. Тільки не зрозумів він нічого. Пеньок старий. Підете одного всім гуртом рятувати, усі й поляжете. А він, як і раніше, заради одного всім ризикнути готовий. Варті тут наливають так само швидко, як і вільним. Тому що я свій урок засвоїв. А батя і батя засвоїть. Рано чи пізно. Чим багаті, тим і раді. Заходь, якщо що. Чуєш, новенький? Розмова є. Так, це небезпечно. Але ж я готовий добре заплатити. Ще б пак. Ні, мужик, шукай собі іншого дурня, що на видиму смерть піде. Найкращий товар за найнижчою ціною. Буквально від себе відриваю. Кого хоч спитай. Я не Сидор, новачків не ображу. А якщо в когось щось зламалося, так це тому, що обережно треба з речами поводитися. Шмот же не залізний. Ну, окрім того, який реально залізний. Хм-хм. Давай, викладай, що там у тебе? Чув щонебудь про припоя? От якби хто інший запитав, а не ти, я б з нього 3 шкури здер. А тобі за так скажу, по дружбі. Прізвисько у твого другана, як у техніка. А отже він, швидше за все, технік і є. Батя то каже, що самого стрільця знає. Тільки мовчить, як партизан. Так, того самого стрільця, що до центру зони ходив, і кіпішу там навів такого, що досі згадуємо. А знаєш, я якби таку людину знав, мабуть, теж мовчав би. Від гріха подалі. Ну, погляньмо, що там у тебе.
Заходь іще. Прикрий, друже! Буду перебігати! Ще одна вилазка, і я звалю нахер із зони. Говори з головним. О, сталкере, у мене робота є. Що хотів? Щасти! Ще одна вилазка і звалю нахер із зони. Ей, друзяко! Ходи сюди! Хочеш ти заробити? Оце я задовбався сьогодні. Спробуй там, у полі, під викид не попадати. Після нього виживає дуже мало. А хто виживає, їм жодні ліки й артефакти не допоможуть. Я знаю, я пробував. Вибач, я після викиду завжди сам не свій. Ніяк не звикну. Чим можу допомогти? Якщо що, ти знаєш, де мене знайти. Файно сходив. Аж 3 артефакта. Там як з руками відірвав. Ходи можна хоч зараз вертати. Новенький? Ну, проходь, будь як удома. Але не забувай, що ти в гостях. Якщо треба щось справити, це до мене.
Якщо потрібно трохи лапши на вуха повісити, це до Миколаїча або до баті. У нас тут лапша на будь-який смак, тільки вуха підставляй. Гаразд, давай не тягни. Що там у тебе? Чув про припоя. Ще б пак. Та він зараз засів, гадки не маю. Але історій про нього ходило чимало. Технік він чудовий, але більш гнилої людини у варті не знайти. Якщо вже його шукаєш, попитай у барі. Але я б з ним справ не мав. Шмальне у спину і ще рахунок за маслину випише. А нащо техніки в зоні потрібні? Щоб у твоєї волини ствол не відвалився в найважливіший момент. Ну, і щоб присобачити новий, якщо таки відвалиться. Покращити нову зброю, пофіксить стару. Це до нас. Ну, і з бронею теж. З дірявим броніком по зоні не полазиш. Принаймні довго. Викладай, покумекаємо. Давай, побачимось. Ага, чим можу. Вдалого хабара. Говори з головним. Що, як? Чао. Чим можу допомогти, сталкере? Ну, погляньмо, що там у тебе. Заходь іще.